Итак, если я вот такой хустынкой начну что-то там мотать, зажимать, у меня получится? Нет, слишком большая площадь. Це навички, якими має володіти кожен, впевнені учасники тренінгу. Адже навіть, не будучи медиком, знання, як надати першу домедичну допомогу, можуть врятувати чиєсь життя в критичній ситуації. Медицинська допомога, вміння її оказати, знання о том, що дійсно правильно. Да, то, что человек должен уметь в любом случае, вне зависимости от обстоятельств, как я считаю. Для мене це виявило змістовним. Тепер я вмію накладати турнікет, знаю, в мене розвінчалося багато міфів. Тепер я розумію, що перекис – це не така свята річ. І я думаю, що я можу наказати допомогу людині на вулиці, якщо це буде потрібно. Учасники тренінгу за 3 години опановували базові навички надання домедичної допомоги при різних варіантах травм. Практикувалися поратися із кровотечею, переламами та опіками. Такі знання, насправді, вони потрібні завжди. В будь-якій ситуації, в будь-якій країні, незалежно від того, чи є в країні війна, чи нема. Тому що травми з людьми стаються і в мирний час, і, на жаль, не завжди вдається зберегти життя здоров'я людини, тому що немає кого навченої людини, яка зможе допомогти. І, на жаль, люди гинуть. Ці знання та навички кожна людина повинна отримувати ще в школі, а потім оновлювати в пам'яті на підприємстві чи компанії, де працює. Впевнений голова Дніпровського удару Віталій Жиганський. Проте наразі такої державної програми немає, тому в політичній силі вирішили проводити такі тренінги для всіх охочих. Ми організовуємо їх для наших прихильників та просто для людей, які можуть просто зайти на наш сайт на Фейсбуці, на нашу сторінку, зареєструватись нам і прийняти участь у таких заходах. Віталій Жиганський додає, це не одноразова акція. Такі заходи планують проводити на регулярній основі. Найближчі 4 вже заплановані. Далі дивитимуться, чи буде запит. Альона Іванова, Олексій Букреєв. Новини 9 каналу.